11 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар. Добрий день усім. Заблокувати роботу уряду не вдалося активістам Євромайдану. З самого ранку вони прийшли під будівлю Кабміну, однак стоять біля центрального входу, а міністри потрапили всередину через шостий під'їзд. Він розташований з боку вулиці Садової, яку завчасно перекрили правоохоронці. Засідання почалося годину тому, однак про що говорять міністри, невідомо, адже журналістів туди просто не пустили. Події на вулиці Грушевського відстежує кореспондент ТВАЙ Андрій Засаднюк. Він із нами на телефонному зв'язку. Андрію, добрий день. Чи багато людей зараз біля будівлі уряду і чого вони вимагають? Дякую, студія. Отже, зараз біля Кабміну знаходиться близько до двох тисяч людей. Вони вимагають, як уже говорили раніше, відставки уряду Миколи Азарова. Кажуть, що хочуть, щоб він із вікон своєї будівлі почув їх вимоги. Більшість тих мітингувальників, власне, тримають партійні прапори партії «Свобода». І, як правильно ти, Віталію, сказав, дійсно, їм не вдалося перекрити всі підходи до кабінету міністрів. Наразі зараз боковий вхід, до той самий шостий під'їзд, з одного і з іншого боку загороджує така велика колона автобусів. В них знаходиться дуже багато спецпризначенців, і, власне, ці підходи досить таки сильно охороняються. Тож мітингувальники розташувалися просто біля головного входу. Його наразі перекрив відносно невеликий кордон міліції, втім, за ним все одно знаходяться ті ж автобуси спецпризначенців. Журналістів сьогодні також сюди не пустили, взагалі нікого не пускають, і охоронці, як я вже сказав, досить серйозно охороняють кабінет міністрів. Ось, власне, такі опитування на цю хвилину. Віталію. Андрію, дякую. Це був Андрій Засаднюк. Він стежить за подіями біля будівлі уряду. Всередині триває засідання, і ззовні будівлю пікетують активісти Євромайдану. Засідання Верховної Ради як відкрили, так і закрили. Спікер Володимир Рибак запропонував піти на перерву, а лідерам фракцій зібратися у своєму кабінеті. Наступне зібрання буде аж завтра о 10-й ранку. І, власне, події у Верховній Раді відстежує кореспондент ТВАЙ Олена Стецюк. Від неї подробиці. Олено, чи встигли депутати бодай про щось домовитися за такий короткий час? Добрий день, Віталію. Насправді ніхто поки що ні про що не домовився. Ранкове засідання Верховної Ради тривало близько хвилини. Опозиція заблокувала трибуну Верховної Ради, і тому спікер Володимир Рибак оголосив закритим ранкове засідання, тому що немає змоги працювати. Опозиція чітко оголосила свої вимоги. По-перше, це притягнення до відповідальності усіх причетних до побиття студентів на Майдані, а також побиття беркутом людей, простих людей, а також журналістів у неділю на вулиці Банкова. Окрім цього, залишається вимога відставки уряду, а також стоп репресіям. Тут, зокрема, Арсеній Яценюк нагадав і акцентував на арешті 9 людей, які були жорстоко побиті беркутом у неділю. Заявив, що всі ці справи сфальшовані, нібито вони написані під копірку, оскільки свідок один і той самий – це беркутівець. Нібито за всіма документами усі 9 людей мали у кишені однакову суму грошей – 98 гривень. Отже, опозиція вже підготувала документи до апеляційного суду і закликає міжнародну громадськість, міжнародні організації, а також дипмісії стежити за розвитком цих справ і приділяти цьому увагу. Що стосується регіоналів, то, зокрема, Володимир Макеєнко нам заявив, що те, що відбувається в Раді, блокування трибуни, все це нелегітимно. Говорить, що буцімто опозиція вже готується до виборів. Отже, а що стосується подій, які відбуваються навколо Верховної Ради, зазначу, що по всьому периметру вона оточена беркутівцями, а також міліцейськими автобусами. Далі вже йдуть люди-мітингувальники з Євромайдану, але вони вже ближче туди до Кабінету міністрів, а на самій площі біля Верховної Ради ще з відучора стоїть сцена партії регіонів. Звідти лунають російські пісні. Ось тут у Раді ми вже другий день чуємо, зокрема, групу «Любе». Зараз біля сцени партії регіонів кілька сотень мітингувальників. Вони стоять з прапорами України та партії регіонів. І періодично на сцені з'являються депутати від партії регіонів. Ми чули, це був Михайло Чечетов. Щойно 5 хвилин тому виступав Олег Царьов. Говорив, що вчора постраждав беркут. Він до них їздив у лікарню. Отже, і депутати від партії регіонів кажуть цим людям, що стоять поряд
біля Верховної Ради, що слід активізуватися і не дозволяти мітингувальникам з Євромайдану підходити та блокувати державні установи. І зазначу, цікаво, що якраз цей мітинг, що відбувається біля Верховної Ради, де є сцена партії регіонів, ці люди зовсім не відгороджені від входів до Верховної Ради. Там немає охорони. Отже, поки що це вся інформація у мене. Віталію. Олено, дякую. Це була Олена Стецюк. Вона стежить за подіями у Верховній Раді. Робота парламенту сьогодні тривала не більше хвилини. Проколоті шини та розбиті фари. Проти учасників автомайдану почалися провокації. Активісти кажуть, спершу невідомі псували їхнє авто, а зараз міліція погрожує кримінальною відповідальністю. Розправа почалася після візиту колони автомобілів до резиденції президента Віктора Януковича у Межигір'ї у неділю 1 грудня, а також після блокування Кабміну наступного дня. Активісти кажуть, закону вони не порушують і, незважаючи на погрози, продовжують ці акції і надалі. Напередодні ввечері вони зібралися, щоб просити юридичної підтримки у небайдужих правозахисників. Цих меседжів про те, що грубо порушуються цинічно права, скажімо так, водіїв, їх дуже багато було в соціальних мережах. Такої чітких посилів люди не отримують. Вони отримують лише якісь дзвінки незрозумілих осіб про те, що їх викликають міліцію, що відкриті якісь кримінальні провадження. При цьому документів жодних людям не надається, і вони, ті люди, які з цим не зустрічаються щоденно, вони не знають, що робити. Саме для цього ми готові надавати їм правову допомогу. Покарати студентів Євромайдану хоче прокуратура. Від Київського університету Шевченка вимагають списки студентів, які з 29 листопада були відсутні на навчанні. Про це пише «Українська правда». Анкетні дані студентів хоче бачити слідчі в особливо важливих справах ГПУ. Мовляв, ознайомитися з ними треба у рамках досудового розслідування про перевищення міліціонерами службових повноважень під час розгону мирного мітингу 30 листопада. Також слідчі просять надати списки викладачів, які не виходили на роботу без поважних причин, та імена активістів, які закликали студентів виходити на Майдан. А ще просить вищі повідомити, чи заборонялося студентам виходити на акції протесту і чи була проведена із ними роз'яснювальна робота про те, як там потрібно поводитися. За даними Уніану, напередодні увечері суд на 2 місяці арештував 9 учасників заворушень біля адміністрації президента, які сталися 1 грудня. Хлопцям, яких побив Беркут на вулиці Банковій, інкримінують організацію штурму адміністрації президента. Якщо їх визнають винними, їм загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Делегацію з України у Брюсселі ніхто не чекає. Про це заявила Майя Косьянчич, представник глави європейської дипломатії Кетрін Ештон. Вона каже, візит, який на словах планує собі Микола Азаров, мають узгодити через дипломатичні канали. А вже потім можна буде говорити про точну дату і місце зустрічі. Нагадаю, напередодні Микола Азаров заявляв, що сьогодні українська делегація відвідає Брюссель для продовження переговорів про асоціацію з ЄС. В Києві завершилась протокольна зустріч голови Верховної Ради Володимира Рибака та президента парламентської асамблеї ОБСЄ Ранко Крівокапича. Уже завтра має початися міністерське засідання ОБСЄ. Воно триватиме 2 дні. Утім, на думку колишнього посла США в Україні, усі міністри мають бойкотувати цей захід. Про це Стівен Пайфер пише у статті «The Guardian». Він вважає, що зустріч краще перенести до Відня, саме там розташована постійна рада ОБСЄ. Деякі міністри усе ж приїдуть на зустріч, припускає Пайфер. Однак це будуть представники країн, де демократія під загрозою, наприклад, Росія чи Білорусь. Звернувся до українського уряду і державний секретар США. Джон Керрі закликав владу дослухатися до голосу народу і поважати його європейські прагнення. Про це він напередодні заявив під час зустрічі НАТО у Брюсселі. Ми закликаємо усі сторони вести переговори мирно. Насиллю не місце у сучасній європейській державі. Працювати разом, аби повернути Україну на дорогу європейської інтеграції – ось та мета, у якій сьогодні в Україні всі мають бути зацікавлені. Ми сподіваємося, що це станеться якнайшвидше.
Ось такі новини на цю мить. Більше буде вже дуже скоро, рівно о 12:00. Дякую, що дивитесь.